Добрий вечір, в ефірі новини. В студії Ірина Науменко, сурдопереклад Лілія Савицької. Спочатку про головні теми коротко. У Кропивницькому протестували підприємці ринку «Європейський». 1,5 метра між партами, дезінфектори, маски. 320 шкіл області готуються до навчання в умовах адаптивного карантину. Історія Кропивницького військового 3-го полку спецпризначення Вадима Довгорука. У циклі сюжетів «Ровесники незалежності». А тепер про ці та інші новини докладніше. Акцію протесту влаштували 30 працівників ринку «Європейський» в Кропивницькому і зібралися на площі перед міськрадою перед засіданням сесії, щоб привернути увагу людей, розповіла Суспільному учасниця акції Тетяна Данилова. Каже, протестувальники мають на території ринку магазини за оренду землі, під якими мають платити підприємство «21 вік». Більше розповість Ольга Проценко. 9:30 на площі перед міською радою Кропивницького зібрались учасники акції. У руках тримають плакати з написами «Захистіть підприємців європейського ринку від свавілля сім'ї Онулів». «Правда і закон на нашій стороні, сім'я Онулів, не забирайте нашу власність». Учасниця акції Лариса Соломенникова розповідає, чому прийшла на акцію. У 2006 році ми приобрели 3 торгових місця. У 2006 році ми з чоловіком придбали 3 торгових місця за 6 тисяч доларів. Ми брали кредит у банку. Потім у 2017 році ми дізнаємося, що це вже не наше. Учасниця акції Тетяна Данилова каже, на території ринку «Європейський» купила магазин. Три роки ми боремось за своє право працювати на своїх робочих місцях. Всі місця викуплені підприємцями. Але Онул обманним шляхом оформив це все на себе. Ми через суди та звернення до міської ради намагаємось повернути собі своє право на власність. Ми хочемо працювати чесно і платити оренду, але оренду за землю під нашими магазинами, а не за наші магазини, які ми особисто купили. Тому ми вчетверте приходимо на сесію. Каже, через карантин на сесію піти не можуть. За порядком під час акції протесту слідкує поліція. Акція має мирний характер. Дані громадяни не порушують громадський порядок, поліція при цьому присутня для того, щоб забезпечити і уникнути, якщо можливі якісь провокації або інші протиправні діяння, для того, щоб попередити дані події. Близько 30 осіб зібрались на цій акції. На площі учасники протесту простояли годину. За словами учасниці акції Лариси Соломенникової, якщо ситуація не вирішиться, то підприємці перекриватимуть дорогу на Київ. Це ринок «Європейський» у Кропивницькому. Магазини на території ринку є власністю підприємства «21 вік», каже директорка Алла Пунько. Говорить, 40 підприємців з 6 сотень, які орендують магазини на ринку, 3 роки тому не уклали з ними договір суборенди. Ці борці за справедливість, значить, вони без жодної правової підстави, без договорів оренди, на протязі вже близько 3 років здійснюють свою діяльність. Ми власники. І власник встановлює якісь порядки на ринку, і вони повинні придержуватися, кожен підприємець, який підписав договірні відносини з нашим підприємством. Але ці люди цього не зробили. Додає, нині цю справу вирішують у суді. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. За словами власниці підприємства орендаря землі ринку «Європейський» Лариси Онул, люди, які вийшли на акцію протесту, мають борги перед адміністрацією за оренду землі, на якій торгують. Каже, чекає рішення, яке ухвалить суд. Журналісти Суспільного протягом дня намагалися отримати коментар керівниці департаменту економіки міської ради Ніни Рахобої. Вона пообіцяла дати його завтра. Каже, через сьогоднішню сесію міської ради не мала часу ознайомитися з питанням. Двоє людей померли за добу від ускладнень, викликаних коронавірусом. Це 55-річна жінка з Олександрії і 41-річний чоловік з Бобринця. Захворіли троє людей – це дві жительки Кропивницького і житель села Бережинка Кропивницького району. Одужали двоє, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Обстежили на COVID-19 за добу 161 людину. Цього в Кіровоградській області на коронавірус занедужили 746 людей. На цій карті ви бачите, скільки інфікованих у містах та районах області. Найбільше в Кропивницькому – 599. Одужали від коронавірусу 668 людей. Померли – 41. Немає хворих в одному районі – Петрівському. 17 серпня в Україні змінився розподіл міст і районів за карантинними зонами за рівнем поширення коронавірусу. Він діятиме 14 днів. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні Держкомісії з питань надзвичайних ситуацій 13 серпня. Кіровоградська область третій тиждень знаходиться у зеленій зоні.
1 вересня навчання в звичайному режимі розпочнеться у всіх 320 школах області. Про це розповів Суспільному директор обласного управління освіти Володимир Таборанський. Всі школи мають виконати вимоги адаптивного карантину. Зокрема, організувати дезінфекцію та дотримання дистанції в класах. За словами Володимира Таборанського, для цього сільським школам потрібно 10 тисяч гривень на місяць, школам у районних центрах – 20, міським – приблизно 40 тисяч гривень. Як до початку навчального року в умовах карантину готуються у селі Степове Кропивницького району, дізнавався Олександр Сметанко. Це школа у селі Степове Кропивницького району. На дверях оголошення про заборону входу без маски і дотримання 1,5-метрової дистанції. За дверима стіл з антисептиком. Як у учнів, так і вчителі, працівники у масках, окрім самих занять навчальних і класних кімнат. Тобто масочний режим і дотримання дистанції соціальної, так званої, не менше 1,5 метра. Ну, відповідності до цього маємо певним чином організовувати позначки, бачите, у нас на підлозі. Житель села Микола Лиходід прийшов дізнатися, як навчатиметься його донька з 1 вересня. Я хочу, щоб повернули очну форму навчання, тому що вона більше зручна і більше зрозуміла дитині. І навіть по дитині вона зі мною спілкується і говорить, що хоче навчатися лише в очній формі, тобто ходити в школу. Дистанційне навчання у селі неякісне, каже завідувач школи. Рівень доступу до інтернету залишається, скажу чесно, на трієчку. Швидкості там дуже невеличкі для потокового відео. Чесно кажучи, замало. Поки не буде, мабуть, провідного інтернету, проблеми були, є і залишаться. Пояснюю, з вересня на початку робочого дня зобов'язані усім працівникам школи вимірювати температуру. Замовили безконтактні термометри, маємо отримати їх на наступному тижні. Вартість приблизно біля 1000 гривень одного, ну і нам потрібно мінімум 2 штуки. Заведені журнали для температури, температурного скринінгу працівників, так само і діток, хоча для дітей це не обов'язково поки що процедура прибирати температуру. Для дітей ми просто проводимо опитування, яке самопочуття перед початком навчальних занять. Говорить, в місяць на закупівлю засобів захисту треба 15 тисяч гривень. Громада виділяє все, громада забезпечує нас так же само антисептичними рідинами, масками, рукавичками, одноразовими рушничками паперовими, тобто забезпечені, створений на зараз 5-денний запас, і буде поповнюватися. Гроші виділятимуть з бюджету щомісяця, каже староста. На весь навчальний рік все буде зроблено, запас цей буде поповнюватися і дітки матимуть змогу дійсно в період карантину навчання проходити іменно в школі. У 8 класах школи навчається 67 дітей. Тут розташовані 14 класних приміщень. Це приміщення школи, де навчатимуться учні 2 класу. Працівники школи розставляють парти так, щоб між ними була відстань у 1,5 метри. Ось тут навіть можна ближче трішечки. Тут платують. У нас в класі навчається 8 учнів. Ми тільки що з робітниками спробували поставити парти на відстані 1,5 метри. У нас така лінійка є, ми якраз виміряли, і проблем з навчанням, я думаю, що не буде. Це приміщення шкільної їдальні. Працівниця обробляє столи антисептиком. За столом 4 місця для сидіння. На нашу кількість діток у нас буде проходити харчування гаряче на 3 зміни поділено. Тобто, швидше за все, так як 1-го класу немає, то буде 2-й, 3-й, 4-й харчуватися. Ну і середня школа буде також на навпіл поділена. Тобто приблизно по 20 осіб. Це наші потужності дозволяються виконати. Купувати засоби дезінфекції захисту у школу батькам не треба, каже начальник обласного управління освіти. Все це купується за рахунок коштів місцевих бюджетів або ж спеціальних фондів закладів освіти, якщо такі є в них. Лише єдине прохання до батьків – забезпечувати учнів і студентів масками на період роботи з розрахунку 3 години – одна маска. Крім того, допускається використання масок, які виготовлені власноруч. Додає, забезпечення шкіл засобами захисту контролюватиме. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
30 липня Міністерство охорони здоров'я оприлюднило рекомендації щодо організації навчання з 1 вересня, затверджені головним санітарним лікарем Віктором Ляшком. 17 серпня в Україні змінили правила карантинних обмежень, поділивши територію на 4 зони за рівнем епідеміологічної небезпеки. Кіровоградська область у зеленій зоні. 5 тисяч гривень замість пакунку малюка отримуватимуть породілі області з початку вересня. Про це Суспільному розповіла заступниця директора Департаменту соціального захисту населення області Надія Кримська. Таке рішення ухвалили під час засідання уряду 29 липня. Це пілотний проєкт Міністерства соціальної політики з монетизації пакунку малюка. Це пологовий будинок у Кропивницькому. Породілля Поліна Жулай показує вміст пакунку малюка, який отримала. Одіялко. Так, тут різні пельоночки, пледики, рушничок, бачу, є, вологі серветки, памперси. Памперси, до речі, дуже хорошої фірми, ми ними користуємося. Це для мами, тут різні мілочушки теж для дітей, погрімушечки. Це цього разу більше. Це розпашоночки полотенки, я так розумію. Розвиваючий, да? Килимок. Да. Комбінезон. Ага. Зимовий. Колір нейтральний, що теж дуже зручно. Каже, півтора роки тому, після народження першої дитини, отримувала менший бебі-бокс. До заміни пакунка на гроші, каже, ставиться негативно. Мені подобається. Я взагалі вважаю, що це дуже хороша віч. І для тих людей, наприклад, в яких не дуже хороші фінансові можливості, то для діток це дуже добра річ. У списку пакунку малюка 38 позицій. Це 53 речі. В міському пологовому будинку таких пакунків залишилось 49, каже головна медична сестра. Все вистачить буквально на 10-12 днів. Що буде далі? Ми не знаємо, що буде далі. От які зміни будуть, постанову готують. Зараз уже всі звикли до бебі-боксів, і на мою думку, що вони дуже зручно, що вони є. Жінкам також, тому що багато є жінок, які знають, що є бебі-бокси, вони не закупають собі для дітей ті речі, які є в цьому комплекті йдуть. От і ми видаємо ці бебі-бокси кому в палаті, кому потрібно після народження дитини зразу, от і вони зразу використовують ті речі. Деякі забирають, вже додому йдуть. В області залишилося 300 пакунків малюка, розповідає заступниця директора департаменту соцзахисту населення області. В зв'язку з тим, що тендерні процедури по закупівлі пакуночків малюка вони трішки затягнулися, було прийнято рішення на засіданні уряду у липні, в кінці липня місяця цього року про виплату грошової допомоги для новонароджених замість пакуночку малюка. Тобто в розмірі 5 тисяч гривень, так як максимальна вартість пакунку малюка складала 5 тисяч гривень. Каже, механізм видачі грошової компенсації замість пакунку з вересня ще не розробили. Сьогодні ми ще постанову не отримали, але передбачається, що за зверненням до управління соціального захисту сім'я відкриває спеціальний рахуночок у банку, туди перераховуються кошти, і вона може придбати у закладах торгівлі товари, які будуть їй необхідні. Передбачається, що це буде рахунок із спеціальним режимом використання. І Міністерством соціальної політики буде визначена мережа магазинів, спеціальних магазинів, де можна буде скористатися цією карткою банківською для придбання саме дитячих товарів. Каже, пакунків, які є нині в області, вистачить до кінця місяця. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Нагадаю, з 2018 року всі родини в Україні при народженні дитини отримують пакунок малюка. Останні зміни до вмісту пакунку малюка внесли у вересні минулого року. Ось що про заміну пакунку малюка на гроші розповіла міністерка соціальної політики України Марина Глазебна під час засідання уряду 29 липня. Забезпечити відкриття громадянам, у яких народилася дитина, комерційному банку «Приватбанк» рахунку із спеціальним режимом використання та видати їм спеціальну соціальну картку.
Третє – встановити, що батьки дитини можуть звернутися за компенсацією протягом 12 місяців з дати народження дитини та самостійно протягом року витратити кошти грошової компенсації виключно для придбання дитині одягу, взуття, засобів гігієни та догляду текстилю, іграшок, засобів гігієни для породіль. Четверте – залучити до реалізації пілотного проєкту на договірних засадах заклади роздрібної торгівлі для продажу батькам визначених дитячих товарів та товарів для породіль за спеціальною соціальною карткою. І п'яте – забезпечити цільове використання коштів грошової компенсації шляхом відслідковування закладами торгівлі, що братимуть участь в реалізації пілотного проєкту, продажу за спеціальною соціальною карткою тільки визначених товарів. Хода вишиванок та рок-фестиваль відбудуться в Кропивницькому на День Незалежності. Про це Суспільному розповіла начальниця управління культури міської ради Анна Назарець. 23 серпня – День державного прапора. О 9 годині у сквері біля пам'ятника Тарасу Шевченку піднімуть державний прапор. 24 серпня – в День Незалежності о 9:30 з гаю десантників до площі перед міською радою вирушить автомотопробіг. О 17 годині біля пам'ятника Ангелу-Охоронцю на Соборній площі учасники ходи вишиванок вирушать до площі Героїв Майдану. О 18:00 на Козачому острові розпочнеться рок-фестиваль. Вхід на цей фестиваль буде безкоштовний, але ми будемо дотримуватись карантинних заходів. Тобто на входах у нас будуть стояти волонтери, які будуть вимірювати температурний режим. Тим, кому буде виміряний, у кого буде нормальний температурний режим, ми будемо цепляти браслети для того, щоб ця людина дійсно здорова і може завітати до нас на фестиваль. Також запрошую прийти і взяти з собою килимки і каремати для того, щоб можна було облаштуватися з родиною на травичці і подивитися виступи наших колективів. Суспільне Кропивницький продовжує цикл сюжетів «Ровесники незалежності» до 29-ї річниці Незалежності України. Сьогодні розповідаємо про кропивничанина Вадима Довгорука. Він військовий 3-го полку спецпризначення «Кіборг». Так називають захисників Донецького аеропорту. Під час виходу з Дебальцевого у 2015-му отримав поранення, втратив руку. Бронетранспортер, в якому був військовий, підбили. Чоловік 3 доби пролежав на морозі. Його знайшли патрульні, самоназваної Луганської народної республіки, взяли в полон. Обміняли через представників ОБСЄ. Після лікування боєць вступив в університет здобувати освіту психолога. Власним прикладом хоче надихати інших. Це музей 3-го полку спецпризначення. Тут зустрічає нашу знімальну групу Вадим Довгорук. У цьому музеї він проводить екскурсії для всіх охочих. Розповідає, стати військовим вирішив під час проходження строкової служби. Я свідомо прийшов в армію, але в планах не було бути військовим, але був якраз період 18 років, коли потрібно було йти в армію. Я прийшов саме війська спеціального призначення, ну і воно так сподобалось, там, навчання саме це, стрибки з парашутами, навчання на полігонах, тобто і так і залишився. Вадим Довгорук – учасник боїв за Донецький аеропорт. Ось ця виставка в музеї присвячена захисту литовища. Перше поранення я отримав 3 вересня 2014 року. Це було на території Донецького аеропорту. Ми потрапили в засідку і отримав кульове поранення в плече. Потім була евакуація з аеропорту, шпиталь. Після лікування у 2015-му знову поїхав у зону антитерористичної операції. 16 лютого 2015 року ми потрапили в засідку поблизу міста Дебальцево. Ми не бачили, що відбувається. Ми їхали всередині БТРу. Тобто, і коли почався обстріл досить швидко, БТР був підбитий з противотанкових гранатометів. Вся група вийшла, хто міг іти. Тобто, ну, так склалося, що ми були далеко від українських позицій, і наша група, тобто командир групи і командир відділення загинули на місці. Решта хлопців потрапила до полону. Двох з них обміняли буквально через 2 місяці після полону. І двоє наших хлопців от повернулись буквально майже через 5 років. Розповідає, під час поранення снаряд відірвав руку. 3 доби він пролежав у полі на морозі, обморозив ноги. Стан дійсно був такий тяжкий, але те, що згадується, от, ну, якось не було цієї депресії. І навіть коли приїхала мама в шпиталь
Я тільки ще, мені говорили, що вже буде ампутація ніг, якби. Але я одразу сказав, що ну, хвилюватися не треба. Зараз 21 століття, зараз роблять такі протези, що можна ходити, бігати і ні за що не переживати. Показує зброю, яку ворог застосовував проти українських бійців на Донбасі. Нині ці трофеї – експонати музею. Це огнемет «Шмель». Це було їх три у нас. Два з них було знайдено під час першого бою в Донецькому аеропорті 26 травня. І один вже 1 жовтня 2014 року також на території аеропорту. Це снаряди, які заборонені, коли у нас режим тиші, от кажуть, що не літають. Це крупнокаліберне, це, якщо не помиляюсь, ракета від Смерча. Тобто ось такий прилетів, хлопці його дістали, знайшли, щоб привезти і показати людям, що дійсно там стріляють. Ну, це от гільза від БМ-21 «Град». Це речі, ті, що були привезені звідти, це те, що прилітало по нашим позиціям, ну, наших військових. Про незалежність України її ровесник говорить так. Ми здобули незалежність для України вже досить давно, ще наші предки. І, ну, але так все в історії складається, що завжди нам повинно, ми повинні воювати з агресором. І це той самий агресор, який проти незалежності нашої країни. Але ми її все одно здобули, ми будемо незалежні і є незалежні. Народився і люблю Україну, тут живу. І навіть, як дуже часто питають, якби щось можна було поміняти в цьому житті, я б нічого не міняв, я б залишив так, як воно і є. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Слідкуйте за новинами на нашому сайті за посиланням Суспільне Кропивницький, а також на цифрових платформах. Дякуємо, що дивилися. Затишного вечора. На все добре.